8 травня тернополян та гостей міста запрошують відвідати виставку періодичних видань під назвою «Ніколи знову». Виставка приурочена до Дня пам'яті та примирення та пам'яті жертв Другої світової війни. Локація – Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Виставка триватиме до 31 травня. Усіх охочих 8 травня запрошують відвідати виставку польського мистецтва у Тернополі. Виставка відбуватиметься в рамках культурно-мистецького заходу «Українсько-польські зустрічі. Література і мистецтво». Спільно з Тернопільським обласним краєзнавчим музеєм, обласним літературно-меморіальним музеєм Юліуша Словацького у Кременці та Люблінським музеєм «Польща». Локація – Тернопільський обласний художній музей. Виставка триватиме до 31 травня. День Героїв або Свято Героїв – щорічне свято в Україні встановлене на честь українських вояків, борців за волю України. Передовсім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, січових стрільців та вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН. Тернополян та гостей міста запрошують 8 травня на книжкову ілюстративну виставку «Героїчна Україна. Від минулого до сучасності». Локація – Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Книжково-ілюстративна виставка триватиме до 31 травня. 8, 19 та 25 травня тернополян та гостей міста запрошують на виставу «Вуйцьо з крилами». Локація – Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Шевченка. Початок о 19-й. Тернополян та гостей міста запрошують 14 травня на концерт «Мелодії душі». Початок о 18:30. Локація – Тернопільська обласна філармонія. Книгарня «Є» та видавництво «Крок» запрошують на презентацію поетичної перекладної серії видавництва від Юрія Завадського. Презентація відбуватиметься 15 травня за участі автора. Початок о 18:30. Не прогавте! Поціновувачів театрального мистецтва 14 травня запрошують на прем'єру вистави «Жінка над нами». Початок вистави о 19-й. Локація – Тернопільський обласний драматичний театр імені Шевченка. Агов тернополяни 14 травня усіх охочих запрошують на концерт «Як я люблю тебе» Тернопільського муніципального духовного оркестру «Оркестр волі». У програмі твори Олександра Смика та Ігоря Поклада. Концерт приурочено до 90-річчя заснування Тернопільської музичної школи імені Барвінського. Вхід вільний, початок о 18-й. Книгарня «Є» та видавництво «Смолоскип» запрошують на презентацію книжки Володимира Теліщака «Готи над Гнізною». Презентація відбуватиметься 16 травня за участі автора. Початок о 18:30. Модератор Ростислав Семків. Поціновувачів театрального мистецтва запрошують 16 травня на виставу «Як наші діди парубкували». Початок о 19-й. Локація – Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Шевченка. Агов тернополяни 17 травня – ніч у музеї. Хочете відчути всю повноту любові і приналежності до своєї культури, звичаїв та традицій? Тоді одягайте вишиванку і приходьте в Тернопільський обласний краєзнавчий музей. Дійство стартує о 19-й. У неділю, 19 травня, у Тернополі відбудеться найочікуваніша наукова подія року – 7-і наукові пікніки. На гостей заходу чекає 40 міні-лабораторій «Просто неба», винаходи молодих науковців, робототехніка, змагання дронів, запуск ракет, виверження вулканів та безліч дослідів, пов'язаних з водою. Вхід вільний, не прогавте. Початок о 13:00.